У столичній галереї протестного мистецтва відбувся показ документального фільму «Як вижити, коли тебе вбивають». Герої фільму – жителі Гостомеля, які в період з 24 лютого до 11 березня 2022 року залишилися відрізаними від світу через напади рашистських військ, однак змогли вижити. Історії відважних людей дивіться далі у нашому матеріалі. Ми були взагалі не підготовлені до якихось екстремних умов. Оця штука була єдиним, якби, ліхтариком, який в нас був. Тепер вони знають, як вижити, коли тебе вбивають. Під обстрілами, без електроенергії, води та тепла, з обмеженою кількістю їжі. У таких умовах перебували мешканці окупованого Гостомеля. 40 людей, що жили в одному населеному пункті, вперше познайомилися у підвалі, де ховались від окупантів. Їхні історії виживання та втрат зафіксували у документальному фільмі. Десь близько 2 місяців ми спілкувалися з усіма героями цих подій і декого вмовляли зніматися і розказати свою історію, тому що без кожного з цих героїв історія не була б повною. Документальну стрічку «Як вижити, коли тебе вбивають» знімали в одному із житлових комплексів у Гостомелі, який понівечили рашисти. Знімальна група записала історії понад 40 людей, однак лише 15 потрапило у фільм. Продюсерка каже, що не всі готові говорити про ті трагічні події, адже для декого це історія про втрату близьких. Чоловік Ольги Руднєвої загинув від осколкового поранення. Втім, жінка та її 19-річна донька все ж наважились говорити. Я намагалась робити все. Мені потрібно було себе чимось відволікати. Я прибирала в дитячому туалеті, я допомагала по кухні прибирати, щось готувати, щось нарізати. Продюсерка фільму Ілона Шнайдер каже, що стрічку неодноразово показували за кордоном і збирали кошти на потреби українського війська. Цього разу демонстрацію влаштували в рамках виставки «Лютий. Грані незламності». Локацію обрали не випадково. Стрічка відкрила серію кінопоказів в галереї протестного мистецтва. Тут у цій виставці ми розповідаємо про бій за Київ, про битви за Київ. Дві найважливіші битви останніх часів – це під час Революції Гідності у 14-му році. У лютому 14-го і також у лютому березні 22-го року, коли Київ вороги намагались оточити і, в принципі, захопити. Заступниця директора Національного музею Революції Гідності Ольга Сало каже, що цей фільм став ще одним підтвердженням незламності українських людей. Якось несподівано виявляється, що це інструкція з виживання. І найперша порада, найважливіша, не найперша, але найважливіша, яка там звучить, об'єднуйтесь, будьте разом. І, звичайно, що вона стосується таких дуже драматичних подій. І, як кажуть одні з героїв, що якщо квіти зійшли, то і ми все відбудуємо. Проаналізувавши історії людей з Гостомеля, творці фільму виокремили 10 практичних порад з виживання. Аби про них дізналося якомога більше українців, команда планує показати його й на онлайн-платформах. Англійські субтитри є. Я маю дуже надію, що за 2 тижні всі наші фільми, які ми зняли протягом цього року, а їх більше 15, ви зможете і глядачі зможуть подивитись на Мігого і на Київстарі. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини. Правда тут.